О, одна из самых таких перспективных кропок на этой речці сёлета. Кожный раз, як я сюди приходив, нечто ловив. О, бачили? Ай, раз сказав, що кожен раз ловив, а у гэты раз тільки холостий дзьобун отримав. А що не так зробив? А не ведаю, ну просто риба не так дзьобнула, як треба. Сама риба, блин. Риба виновата. Тепер буду казати і думати, що ось у гэтай кропці завсёды були дзьобуни. Треба похмурне на дворі, як було. О! Бачите, що наробилося? Взяв головач. Так, і ще я його не взяв. Ось коли візьму, так можна вже буде казати, що ось на этой кропці кожен раз, всяк не прийду, ловлю рибу. Так, ну рукою візьму, щоб не заблитало мені у подхватнику. Нічого собі беру. Нічого собі беру. Ха. І він не надто хоче і братися. Но його все-таки у подхватник треба було взяти. Де він там? Ой, він вже оплив мене. З іншого боку зайшов у жулік. Іди вже сюди. О, ну добра рибина, слухай, все-таки. Ну во, черговий добрий подарунок від невеличкої річки. Ось такий пригожий головач, чи головень. Це вже жума четвертий головач, якого я тут відпускаю. Это уже под килограмм 10. Вон пошел. О! Развитался. Ну давай, головач, бывай здоров.